Давній цвинтар та поховання княжого періоду. На таку знахідку натрапили археологи біля церкви Святого Миколая, що на вулиці Хмельницького. Тут розкопали 11 середньовічних поховань, деякі понівечені, ймовірно, радянськими робітниками, які прокладали комунікації. Також натрапили на кілька монет та залишки кераміки. З давньоруського часу маємо орієнтовно два поховання зараз тільки. Тих, що попали нам в шурфи. Ну і зараз ми ще працюємо над останнім шурфом, безпосередньо при вході до церкви, де хочемо вловити все ж таки період будівництва. Сам храм датується 13 століттям і розташований у найстарішій частині міста. Дослідники припускають, що перед кам'яною будівлею тут стояла дерев'яна святиня, яку звели ще за часів Галицько-Волинського князівства. Міг кам'яному храму передувати дерев'яний храм, оскільки нею було виявлено поховання, які заходили під фундамент церкви. Тобто церква перерізала деякі поховання. Щоб зберегти пам'ятку, у церкві проводять реставрацію. Тут замінять дах, який протікає, прокладуть мережі водовідведення, аби не намокли стіни. Також реставратори планують відновити позолочені хрести на церкві під час останньої реставрації, щоб зекономити, їх покрили жовтою фарбою. Також відремонтують цоколь. Малювали просто сажею, щоб гарно виглядало, але білий камінь малювати сажею, то потім ця сажа в'їдається настільки в камінь, що дуже трудно відчистити. Насправді цей камінь мав би бути білий. Зараз археологи займаються дослідженням останнього прошарку ґрунту біля фундаменту церкви, щоб дізнатися, скільки точно її років. Можливо, храм звели ще раніше, ніж у 13 столітті. Про результати експертизи повідомлять восени. Ольга Зирійсько, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.